Ну, спочатку з 14 по 17, а потім з 24 лютого. Вивозив родину у Львів. Мій військкомат позвонив, сказав, давай, скажи у Львові, йдіть у Львов, любий військкомат і призивайся. Я пішов, Сихівський військкомат, мене 80-ку призвали. Все. Спочатку ми на півдні були, потім перекинули нас на хід. Ми штурмували, просувалися. Все добре. Да, завжди складно, але ми все преодолюємо. Ми зараз на відновленні, і тому у нас зараз підготовчі дії. Тобто тренування йдуть, підготовка. Ну, плюс ще хлопці самі підготовлюються. Якщо зайти в кожен екіпаж, там то мішені якісь для ножів валяються, то ще щось, штанги. Це як має бути. Гуртуйтеся, бо всі повинні вибивати перемогу, а не тільки хлопці, ті, які тут.